Ну, оружие я, в принципе, беру уже, стреляю уже еще до войны. То есть я посещала тиры, полигоны, старалась понять, что это такое, мне было очень интересно. Давай. Ну, а сейчас это как бы, наверное, необходимо каждому знать это. Ну, то есть это, вот мы приходим сюда, и спасибо нашему тренеру, он обучает, как правильно это делать. Мы даже не знали, как правильно это делать. То есть стрелять мы умеем. Отсюда вот, отсюда вона. Уже щось умієш, уже не так страшно той автомат брати, бо і чоловік військовослужбовий, і батько військовий, брат військовослужбовець, і зброя, якби, як коли вони вдома, я вже розумію, як її можна хоча б переставити з міста на місто. Проверять техніку безпечності при переміщенні. Вийшли. Вот это действие для цивільних дається трошки тактики. Чому? Тому що ми всі знаємо, що коли переходить, скажімо так, входять в місто, да, то йдуть вуличні бої. І ці вуличні бої проходять в досить незручних становищах, розбитих будинках, підвалах, магазинах. Три. Провели и сформировали кусок.